Соковита зелень, стиглі фрукти та літні пейзажі. На стінах виставкової зали Національної спілки художників – картини про літо. Загалом свої роботи тут представили близько півсотні митців. Експозицію об'єднали під назвою «Арт літо». Більшість робіт – це понад 100 творів виставили наші художники. Роботи дуже цікаві, дуже різноманітні, відповідають саме такому буянню фарб. Дуже багато таких оригінальних творів незвичних, багато є художників, які вперше виставляються, але такими серйозними творами. Дуже великий діапазон віковий від студентів до вже таких серйозних ювілярів. Одразу кілька своїх робіт, написаних маслом, представив запорізький художник Микола Боровик. Серед усіх особливо виділяє створений нещодавно реалістичний пейзаж «Веселка над містом». Це таке явище дуже рідко побачиш. Це таке мене вразило, я не зміг не написати таку роботу. Вже в іншій залі персональну виставку, присвячену індійській культурі та цікавинкам Південної Азії, презентувала голова обласної організації Національної спілки художників України Ірина Гресик. Прийшла я до висновку, що треба показати якраз в першу чергу ту подорож, яка практично вже закінчувалася в мене на карантині. Це от стінка, яка за мною знаходиться, це подорож до Індії на арт-фестиваль. От, поверталася я вже в кінці березня, вже в розпал карантину і сиділа на самоізоляції. На проти стінка – це подорожі мої на схід, це перша подорож до Індії, подорож до Індонезії і подорож до Непалу. За мистецтвом пензля за час карантину скучило чимало поціновувачів живопису. Відвідувачі діляться, соковиті фарби митців заворожують своєю красою. Я дуже рада, мені настільки подобається робота, це таке ярке літнє событие і роботи такі, відповідно, цьому часу року. Я думаю, що не подивитися виставку – це невозможно, треба всім приходити дивитися. Насолодитися літнім настроєм художніх полотен запоріжці зможуть протягом місяця. Катерина Ганжа, Артем Тімченко, телеканал Z.